zweite deutsche Fernsehen immer als Auslandskorrespondent unterwegs. Отже, я 42 роки пропрацював кореспондентом, тележурналістом, телекореспондентом. Починав я свою діяльність ще у Східній Німеччині, у Німецькій Демократичній Республіці, НДР. Після об'єднання Німеччини я працював на другому телевізійному каналі Німеччини, який називається ЦДФ. І я працював практично постійно як іноземний кореспондент, тобто за межами Німеччини. Коли мене запросили на цей захід, я подумав, де, власне, в яких війнах я, власне, бував, які війни я висвітлював. Es ging mal los nach dem Zerfall der Sowjetunion mit Nagorno-Karabach. Почалося все тоді, коли розпався Радянський Союз, почалося все з Нагорного Карабаху. Через Азербайджан я туди потрапити не міг, просто було заборонено. Und das war ungünstig, weil es für Journalisten immer gut ist, die Möglichkeit zu haben von beiden Seiten. Але для журналіста краще, коли він повідомляє чи представляє обидві сторони конфліктуючі. Журналісти мають бути добре підготовленими і називати воїни такими, якими вони їх вважають. Тобто ми маємо акуратно, дуже ретельно готуватися. І дуже добре, особливо це стосується, коли працюєш як телевізійний журналіст, працювати під дахом, тому що телевізійний журналіст завжди супроводжується звукооператором, телеоператором, інколи ще певні люди. Тобто треба мати дах, кришу, які не дають захист журналістам. Heißt nicht, dass man die Meinung dieser Leute immer teilen muss. Man muss sich zum Beispiel mit der Pressestelle einer Armee arrangieren oder mit in Afghanistan mit einem Warlord. Скажімо, треба домовлятися із прес-службою певної армії або як в Афганістані з місцевим князьком. Вчора один журналіст запитав, а чи не краще, щоб журналіст з'являвся в зоні воєнних дій інкогніто? Ні в якому разі я не раджу цього робити. Незалежно від того, чи ви вирушаєте в зону воєнних дій як кореспондент, якого туди відправляє редакція, або як воєнний журналіст, який постійно працює у війнах, постійно треба показувати, що ти журналіст. Дуже велика різниця в тому, яким чином, чи у якій якості, як хто ти з'являєшся у зоні воєнних дій. Або я, як німець, з'являюсь на сході України, як не ніяким чином не дотичний до цієї війни. Або якщо ти український журналіст, і твоя країна бере участь у цьому конфлікті. Ми, як представники демократичних країн, намагаємося бути максимально незалежними, щоб не приймати чиюсь сторону. Незважаючи на засади журналістської незалежності у висвітленні воєнних дій, конфліктів, я дуже добре розумію українських журналістів, які при висвітленні подій на сході України займають, скажімо так, патріотичну сторону. Далі, дуже важливим є те, на яке ЗМІ працює журналіст. Einzelreisende Journalisten haben es immer leichter, wenn sie für eine Presseagentur arbeiten, für eine Zeitung. Скажімо, журналісти, які є представниками певної країни, тієї ж країни, яка бере участь у війні, вони знають мову, і для них немає проблем брати участь чи висвітлювати ці події. Також, якщо журналіст сам по собі один, який просто пише, йому також легше. Важче журналістам, які тележурналісти, тому що вони їдуть у зону з командою, і важче журналісту-іноземцю, тому що він не знає мову. Але є певні правила, які є чинними для всіх. Це вже четвертий пункт ми переходимо. І які ж це правила? Слід розуміти, що журналіст, який робить матеріали з точки, із зони подій, він ризикує власним життям. Тобто велика різниця між журналістами, які пишуть просто про війну, не находячись, не перебуваючи в зоні дій, і журналісти, які перебувають у зоні дій. Скажімо, у нас в Німеччині Бундесвер за допомогою великобританських експертів допомагав журналістам чи організовував для нас вишкіл. І ми вирушали в зону воєнних дій, знаючи, яким чином можна надати першу допомогу, скажімо, якщо під тобою вибухнула міна, або біля тебе вибухнула граната, або тобі відірвало ногу, або твоєму товаришу, що треба в цих випадках робити. Далі, якщо в зону воєнних дій вирушає група, телевізійна група, тобто
один основний журналіст і його супроводжує звукооператор, телеоператор і так далі, то цей головний журналіст, основний журналіст, має нести відповідальність за життя, за безпеку своєї групи. Also ich habe es immer so gehalten, dass wir gemeinsam im Team beraten, was wir machen und wie weit wir vorgehen. Ми, наприклад, завжди в групі домовлялися, що ми робимо і як далеко ми можемо заходити, рухатися. Wir sind keine Hasardeure als Journalisten. Wir sind keine Hasardeure. Ми не маємо піддаватися азарту, будучи журналістами. Ja, manchmal den Kampf um das beste Bild und je näher ich dran bin, umso besser. Je länger sie arbeiten, umso mehr merken sie, dass das Blödsinn ist. Тому що є журналісти, які намагаються проникнути, так би мовити, в гущу подій для того, щоб сфотографувати або зняти, зробити якнайкращу картинку, або подивитися, повідомити про все прямо з гущі подій. Але чим більше працюєш як воєнний журналіст, тим менше піддаєшся такому азарту. Він просто не потрібен. Die direkte Nähe zum Kriegsgeschehen oder zu jedem Geschehen ist für meine Begriffe kein journalistisches Qualitätsmerkmal. Як для мене, то безпосередня близькість до гущі подій не є ознакою якісної журналістики. Зовсім цікаво було в Сомалі, та в 92-му році, коли американці прийшли чи дісталися, були в Сомалі, то було зовсім цікаво. Військові трупи виходять на берег моря, завойовують, так би мовити, а журналісти зі своїми камерами вже там стоять. Тобто журналісти були раніше на місці подій, ніж військові. Total absurd und idiotisch. Erst sind die Journalisten da, bauen sich auf und warten, bis die Soldaten kommen. Тобто абсолютний абсурд, ідіотизм, коли журналісти потрапляють на місце воєнних подій раніше за військових. Я думаю, важливішим за сенсаційні картинки, сенсаційні знімки є поставити запитання, яким чином життя дійшло до того, що люди приносять так багато зла іншим людям. Як людям вдається пережити такі війни? Як війни змінюють людей? І важливе питання, хто відповідає за війни? Хто їх починає? Хто відповідає за війни? Які сили керують війнами? Які мотиви в них? Які причини? І найважливіше питання, яким чином можна закінчити подібні війни. Дуже важливим є реалістичне, реальне і об'єктивне висвітлення подій. Далі, необхідно намагатися перевіряти дані, які ви отримуєте від третіх осіб. Тобто від біженців, від свідків, через інтернет, через соціальні мережі, перевіряти факти. Не завжди це вдається, але якщо є можливість, то, будь ласка, перевіряйте їх. Інтернет, Facebook, Twitter, Instagram, was es da alles gibt. Тому що в інтернеті, у соціальних мережах, Facebook, Twitter і так далі, там дуже-дуже багато брехні. Існують цілі фабрики, фірми, перш за все зараз в Росії, які свідомо поширюють ось такі фейкові, такі брехливі повідомлення. Це з інформаційною кріксдайнеймер або фліхтінг. Це навіть фейло вдалавлений в Косово. Така ж сама ситуація складається і з учасниками воєнних дій, або з біженцями і так далі, і з свідками. У нас була така помилка, ми зробили в Косово. Отже, там була границя, був кордон між Албанією і Косово, і зі сторони Албанії йшли біженці. І ми повідомляли з їх слів про жахливі події, які були ініційовані сербами. Мошеї нідергебрант, фрауен вергевальдігт. Жінок гвалтували, мечеці були спалені, зруйновані. І ми про це повідомляли, тобто випустили матеріал. А потім ми прийшли в місто Пріштіна і з'ясувалося, що все було з точністю до навпаки. Тому що албанці зруйнували сербські християнські церкви і так далі. Як воєнний журналіст може стати дуже відомим і навіть дуже багатим. CNN платить своїм журналістам в Іраці $1000 за день. Але, мабуть, що важливішим є стати невідомим, а не втратити своє життя. Я в Берліні можу приймати російське телебачення RT і російський телеканал Russia Today. І якщо дивишся на все це, то дійсно починає виникати думка, що ти живеш в абсолютно іншому світі.
Тобто, тому що вони розповідають про Німеччину, а я розумію, я в цій Німеччині не живу. Тому що дивишся і виявляється, що ти живеш в якійсь країні, яка називається дійсно Німеччина, але завтра в цій країні до влади прийдуть фашисти. А фрау Меркель, вона просто маріонетка в руках американців. І так 24 години на добу. А повідомлення про Україну починається з чого? Особо, що фашистський режим у Києві, Східна Україна. Also, man kann versuchen als Journalist, vor allem wenn man aus dem Ausland kommt, das geht aber auch, denke ich mal, für ukrainische Journalisten auf beide Seiten zu kommen. Отже, будучи іноземним журналістом, але я думаю, що і українським журналістом можна потрапити в обидві на обидві сторони конфлікту. Wahrscheinlich haben es Journalisten aus der Ukraine schwerer als wir. Мабуть, можна собі уявити, що українським журналістам, які потрапили на російську сторону, потім важче дістатися назад в Україну. Але як би там не було, іноземному взагалі журналісту більш об'єктивним є повідомлення, якщо журналіст може повідомляти, брати думку і однієї, і іншої сторони. У мене є контакт все ще з людьми, які живуть в Донецьку, в Макеїв, в Луганську. І я абсолютно чітко знаю, що далеко не всі люди, які там живуть, далеко не всі є фанатичними приспішниками Москви, Кремля і так далі. І я думаю, що якщо Україна покаже і доведе людям, які зараз живуть на тих територіях, що Україна досягає кращих успіхів, економічних успіхів, що цим людям було б краще жити саме в умовах, які існують в Україні, то багато хто з цих людей почав би виступати за продовження життя з Україною. Und so mehr die Erfahrung, die sie jetzt mit den, ich sag mal so, mit den russischen Besatzern machen, nicht immer gut sind. Тому що далеко не всі радіють тому, що роблять російські окупанти на їхніх територіях. Wenn wir berichten aus der Ostukraine, müssen wir aber, egal wo wir herkommen, ob aus der Ukraine oder jetzt aus Deutschland oder England, sonst woher, nie vergessen, wie der Konflikt entstanden ist, wer die Hauptschuld trägt an diesem Konflikt. Але ми ніколи, ми це незалежно від того, чи це німець, чи це англієць, чи це українець, ми ніколи, журналісти ніколи, не мають забувати, як почався цей конфлікт. Also, Grundfrage, wo findet der Konflikt statt? Auf dem Territorium der Ukrainischen Republik. Де відбувається цей конфлікт? Він відбувається на території України. Wer sind die Kriegsparteien? Auf der einen Seite die ukrainische Armee und auf der anderen Seite, wer ist denn da? Wer sind denn diese sogenannten Volksarmeen der sogenannten Volksrepubliken. Хто є конфліктуючими сторонами? З однієї сторони це українська армія, а з іншої сторони, що таке ось ці так звані армії так званих Донецької і Луганської народних республік? Всі ми знаємо, що не лише СБУ, ГРУ і спецслужби Німеччини і так далі знають, що 70-80% ось цих борців чи бойовиків в Росії це російські громадяни з російськими паспортами в кишені. Тобто, з української сторони це справедлива, відкрита війна, а з боку Росії це несправедлива, замаскована війна. Путін стверджує, що Росія не бере участь у цьому конфлікті, але він бере участь у перемовинах про Україну. І якщо пані Меркель каже, що треба досягти перемир'я, то один день дійсно, воно може тривати. Коли ми маємо повідомляти про цей конфлікт російсько-український, ми маємо з'ясувати, яким чином цей конфлікт виник, хто є люди, які його ведуть, які біографії у людей, які командують цим конфліктом. У мене, наприклад, був контакт із Моторолою, який зараз не живий. Він же просто був автомийщиком в Ростові-на-Дону. Але він мав досвід ведення війни, тому що був в Чеченії. Also, wir sollen die Absichten und die Ziele der Beteiligten erforschen, bevor wir berichten. Тобто, перш ніж ми робимо матеріали, ми маємо розуміти наміри і цілі тих, хто бере участь. Wir sollten um die Hirne und die Herzen der Menschen kämpfen. Ми маємо боротися за серця і за голови учасників. Immer im Hinterkopf, da leben Menschen. Sie wollen nicht alle den Krieg und sie unterstützen nicht alle die russischen Okupanten. Тому що ми маємо розуміти, що там теж живуть люди і не обов'язково всі підтримують російських окупантів. І це не громадянська війна. Wo sind die Bürger der Ostukraine? Тому що де громадяни України? Die Bergarbeiter und die Stahlarbeiter. Що там, шахтарі чи сталевари? Sind nicht? Ні. Dabei. Немає їх там.
Я думаю, що значно важливіше для нас, журналістів, повідомляти не просто про війну на сході України, а говорити про мир. Тому що багато критики було щодо Мінських угод. Там дійсно багато, чимало помилок. Якби не було цього, якби не було час від часу цього перемир'я, то було втрачено значно більше. Більша кількість життя. І я думаю, що ця війна не закінчиться перемогою, тобто жодна із сторін не досягне якоїсь перемоги. Тут треба шукати якогось політичного рішення, в усякому разі я виступаю за це. Навіть якщо це буде у віддаленій перспективі. Рішення може бути досягнуте, якщо росіяни зрозуміють і сприймуть факт, що існує кордон 400 кілометрів між Росією і Україною, Україна має отримати знову суверенні території. І що російські солдати, вояки з російськими паспортами, мають повернутися додому. Лише потім можна буде говорити. Про можливі автономні області. Лише коли буде виконано ось ці базові передумови. А поки Путін вважає, що він має контролювати кордон, він же не бере участі в цьому. Але він контролює кордон. Повністю. 400 кілометрів. Лише за цих умов можна досягти миру. Auch wenn wir nicht wissen, wie die politischen Gegebenheiten vielleicht im Jahr sind, wir wissen nicht, was hat die Regierung Trump vor in den USA. Хоча ми не знаємо, якою буде політична ситуація через рік, хоча ми не знаємо, яку політику буде вести через рік Трамп. Але в будь-якому разі всі ми, журналісти, які роблять повідомлення із воєнних зон, мають розуміти, мають пам'ятати, що значно цікавіше повідомляти про мир, а не про війну.